Ми побачили, що в Анкарі зустрічався голова ЦРУ Уільям Бьорнс, і ми знаємо, що він є колишній дипломат, він навіть знає російську. Він зустрічався там з Нарышкіним, хто він там, очільник розвідки, якщо так, дуже, дуже коротко, зовнішньої розвідки. То от як ми маємо трактувати цю зустріч, от, що це означає для нас, для України? Це, здається, перша зустріч двох розвідників. Ну, здається, так. Здається, Штатів і Росії. Ну, публічно, те, що з того, що ми публічно знаємо. Після цього масштабного, так. Ну, вчора він просидів в бомбосховищі. Так. Так, вчора це було. Вчора. Так, вчора. Вчора. Якраз під час обстрілу. Переконувати не треба, так. А потім ми з ним сиділи і розмовляли. У нас була зустріч. Так, ну, зараз я про це говорю. Я чесно, ну, це відома просто інформація. Відома інформація. Ну, чому? До цього повідомляли. Відома інформація, що він був у нас. Був в Києві, сидів в сховищі, так. Ну, я зустрічався з ним. У нас нормальні відносини, дуже позитивні відносини. Що вони могли обговорювати, яким може бути предмет обговорення? Знаєте, я не знаю всіх деталей, про що вони нам можуть говорити, і напевно нас не повинно цікавити всі пункти. Там, де Україна, у нас є домовленість, що вони не обговорюють питання України без нас. Ну, точно не вирішують щось без нас. У нас є така домовленість. Як відбувається насправді? Ну, ми віримо партнерам. Ну, ось все. Як він прокоментував взагалі масовані удари під час того, як він перебував у Києві, і як ви кажете, що він сидів у бомбосховищі? Це перше питання. Я прочитав це в медіа, що він був у Києві і сидів в бомбосховищі. І потім тоді я офіційно прочитав це від Сполучених Штатів Америки, і тому я зробив висновки, що він, напевно, зі мною зустрічався. Ого, ну вже інше. Вже інше. Але ваш Вашингтон-Пост пише про вашу зустріч. Так я вам кажу, да. Так от, як Бернс коментував зустрічі в Вашингтон-Пост, які пишуть про вашу зустріч? Ні. Як він коментував масовані удари Російської Федерації? Чи запевнив він вас в тому, що Штати не допустять ядерного удару по Україні? І чи збігаються дані американської та української розвідок щодо термінів закінчення війни? Я не знаю, що за термін закінчення війни, мені про це не відомо, чесно, і ми б хотіли, щоб це завтра сталося, але я не знаю навіть деталі. І, в принципі, такі речі з партнерами ми не проговорюємо, бо мені здається, ніхто не знає на це, ні у кого немає на це відповідь. Якщо була б така відповідь у кого, ну, вибачте, ми з вами тоді би думали, що хтось за нас про щось домовився. Терміни закінчення війни – це значить, хтось щось знає краще за нас. Тому про це мені точно не відомо. На жаль. Зроблять. І Буданов говорив про те, що саме весною буде переломний момент. Ну. І фінальна фаза. Я обожнюю слухати Буданова. Скажу, ну, я обожнюю. Ми всі любимо. Да, ми всі любимо, так і є. Два-три тижні, так. Кирило молодець, професійна людина. Да, ми розуміємо, що є висновки розвідок згідно положення ворога, їх стабільності тощо. І є розуміння, коли вони ставали більш слабкішими, і на основі цього можна робити ті чи інші висновки. Але знаєте, як буває неочікувано, наприклад, там з'явився контракт Ірану і Росії. Да, там можна було робити одні висновки щодо закінчення війни. Чому? Користуючись повною інформацією, ну, майже повною, згідно того, а скільки у них ракет, а як вони їх застосовують, а згідно санкційного впливу, наскільки впало виробництво, які підприємства працюють, як вони стали працювати, скільки вони можуть спроможні видавати ракет, так? І дронів тощо. Це одні прогнози. А потім бац, і ти розумієш, що а є щось там десь за спину, хтось домовився, є серйозний контракт. І що за це Росія віддала Ірану, це інша історія. Так? І тому це складні речі, які змушують тебе і змусять тебе по-іншому ставитись і змінювати тактику і стратегію ведення війни. Бо ресурс у нас обмежений. І місяці
да, розтягувати війну ми не зацікавлені. Да? Але вибір, як закінчити війну, і термін ми обраємо, як закінчити війну. Так? Ми могли би з вами віддати наші території, і війни б не було. Але народ, ми всі, я, ви, ми обрали правильний, чесний шлях. Да, такий складний, дуже складний, а для багатьох, на жаль, смертельний. Але він такий. І в ньому, коли такий вибір, треба дивитись на ресурс. Бо ми не знаємо, частково відповідаючи на ваше запитання, бо ми не знаємо, коли ця війна закінчиться. Це так і є. І тому про терміни війни, знаєте, це в мене розмови такі були з Міжнародним валютним фондом. От там на самому початку, коли ми боролись за тим, щоб закрити дефіцит нашого бюджету, бо треба платити заробітну плату людям, бо зовсім можна розколоти нашу державу, якщо людей ще не буде зарплати, бачите, зараз світла, води, життя, викликів багато. І там фінансисти, вони кажуть, на скільки місяців ви думаєте і розраховуєте. Чому? Тому що вони розраховують. Вони фінансисти. Вони розуміють, що є ось така сума, ось вона така. І як її ділити на дні, місяці, тижні, не дай Боже, роки. Там я боровся за Україну і сказав, скоро.